13 березня російські війська ракетою знищили будинок Наталі. Зі своїми домашніми улюбленцями жінка залишилась на вулиці. Волонтери Червоного Хреста допомагають Наталі з продукцією для неї та її тварин. Наші менші. Ну як же ми приучили к себе? Як же їх тепер оставити? Кожного дня Наталія приходить до свого будинку, аби погодувати домашніх тварин. 13 березня російські ракети знищили помешкання жінки, де вона проживала зі своїми домашніми улюбленцями. Сама ночує у людей, які запропонували квартиру для тимчасового проживання. Тварин забрати туди не може. Марта цього року. В 11 годин дня летіла ракета, яку ми не чекали. Куди-то оттуда попала сусідки на кришу, сусідки моєї. И пробила стенку между мной и соседкой. Образовалась дыра такая огромная, и начался пожар. Слава Богу, мы были на улице, и нас не повредило. Если бы мы зашли в дом, то просто бы нас не было. Остались наши животные. Вот мои собаки, мои хорошие, которые жили со мной в доме. Большой, который Баксик, старенький такой. Ему, конечно, тяжело оставаться и ночью быть, и не привыкший, конечно, по старости, он уже хочет отдыха. З їжею допомагають волонтери Червоного Хреста. Вони ще приносять корма для тварин. Попередньо я бачила цей вибух, я живу тут неподалік, і ця трагічна історія мене, звісно, торкнула. І також я займаюся, є куратором проєкту з тваринами, допомоги власникам тваринам, тварин, а також тих, хто опікується тваринками брошеними. І взагалі вся ця жахлива ситуація мене збентежила, тому ми допомагаємо і гуманітарною допомогою, і тваринам безпосередньо, які тут залишились. Дві собаки, два кота. Та ми привозимо корм для котів. Так, для собак, і трошки підкормлюють інших тварин ця жінка, тому ми їй допомагаємо, трошки більше корму даємо, надлишок, щоб можна було погодувати вуличних тварин. Коли взорвалось, шум був, взрив ракети, і він тепер лає на кожен взрив, а іноді предвосхищає ці взриви. Окрім своїх двох котів та собак, Наталія годує і вуличних тварин. Постійно доглядає і старого собаку Жучка, який отримав поранення лапки внаслідок обстрілу того ж 13 березня. Ось ця лапка, бачите? Теж 13 марта прилетів осколок, попав йому в лапу. Дуже довго його лічили, лапа була дуже огромна. От у нас такий добрий пісик. Він теж прибився, і так всі його підкармлюють рядом в дом. І так же і вилічили його. На відновлення свого будинку жінка не має коштів. Житиме в знайомих. Тварин не залишить, а щодня буде їх навідувати, говорить Наталія. Єлизавета Кротик, Єдині новини на Суспільному, Миколаїв.